гості. З нами є Юрій Сиротюк, позивний Мамай, солдат-гранатометник 5-го окремого штурмового полку Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію, слава Україні! Знаємо, що ви перебуваєте на одному з точно найгарячіших напрямків, саме Бахмутському. І сьогодні про цей напрямок заявили, зокрема, в Міноборони Британії. Там мають такі доволі оптимістичні прогнози саме для української сторони, що, мовляв, погодні умови, те, що буде і зараз вже триває відлига, будуть болота, і для тої армії, яка наступає, це не зовсім кращі умови, так, для них буде складніше наступати, робити свої дії, які вони роблять. Розкажіть нам, будь ласка, як ситуація, чи відчуваєте ви це полегшення завдяки погоді, чи це лише просто якісь прогнози Міноборони Британії і не більше? На жаль, не встигаємо читати прогнози Міноборони Британії. Дуже рідко маємо доступ до Старлінку. Вітаю, до речі, всіх з українського Бахмута. Місто стоїть, тримається. Ситуація є зараз дуже складна, надзвичайно складна. Я, звичайно, не речник, а звичайний солдат-гранатометник, тому бачу ситуацію на фронті свого відтинку. Ми тримаємо з 24 лютого, ми вже 5-та окрема штурмова бригада. За цей рік виросла з полка до бригади, перебуваючи без перестанку тут, на Донеччині. Ми тримаємо південний фланг Бахмутського фронту, тобто південь міста, село Іванівське, де вороги беззупинно намагаються перерізати, фізично перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут. Вони це ще раніше зробили, цю трасу під своїм взяли під свій вогневий контроль. Але ці всі їхні атаки, вони намарні. Тут фронт тримається міцно, але ситуація є складна. Коли ви казали про погодні умови, так вони є дуже складні. Багато хворих, тому що перепади температури, днем дуже мокро, величезні болота, на ніч примерзає, багато хто кашляє. Умови складні і для нас, і для наступальної сторони. Для наступаючих, звичайно, складніше, тому що коли ми їх притискаємо до землі, уявіть собі, що російський окупант лежить там в болоті, притиснутий нашим вогнем, чи гранатометним, чи кулеметним, по декілька годин в день, зрозуміло, що так наступати дуже важко. Але, на жаль, ворог вже з двох боків війшов в місто, а з півдня намагаються війти в місто. Тому зараз ситуація дуже важка, але контрольована. Але українці мають знати, що якби ми себе тут спокійно почуваємо, підвіз боєприпасів, вивезення поранених, навіть гарячу їжу підвозять. Так що ті, хто розказує, що Бахмут там в кліщах, в оточенні повному, цього немає. Є планова, спокійна оборона українського міста Бахмута, є спокійне виконання наказів. Коли кажуть, що треба завести в Бахмут багато нового підкріплення, то, на жаль, ми бачили в Солодарі ситуацію, коли багато підрозділів, особливо новомобілізованих, які не готові до прямого контактного бою, тільки погіршують ситуацію на полі бою. Тому нам би побільше боєкомплекту, побільше гранат до наших гранатометів, побільше мін до мінометів, бо те, чого бракує зараз, це певний снарядний голод. І ми місто готові тримати. Це українське місто, козацьке місто. Це місто, де народився перший полеглий на російсько-українській війні Дмитро Чернявський, який загинув на мирному мітингу на початку 2015 року в Донецьку. Відповідно, місто тримається, але зараз ситуація є дуже важка, тому що, ви розумієте, з трьох боків летять кулі. Тобто якогось захисту, якогось прихистку знайти важко. Постійні артилерійські обстріли. Щойно щухає артилерійські обстріли, як починається піхотна атака ворога. Ми це все відбиваємо, але треба розуміти, що і українська сторона несе втрати. От я перед ефіром дізнався, у нас двоє побратимів були поранені. В одного хороша новина, в другого не дуже. Одному вдалося врятувати око. Осколок влетів, але лікарі зробили унікальну операцію, і людина буде бачити, і вже рветься в бій, проситься, щоб його назад відпустили. А другий назавжди втратить це око. Тому треба розуміти, що війна тут реальна, вона страшна, вона не телевізійна, не картиночна. І кожен цей бій, кожна сутичка вогнева з ворогом, вона проводить до того, що українські солдати теж якби несуть за це, платять за це дуже велику ціну.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський теж прокоментував ситуацію на Бахмутському напрямку. От я зацитую його: незважаючи на суттєві втрати, ворог кинув у наступ найбільш підготовлені штурмові загони Вагнера, які намагаються прорвати оборону наших військ і оточити місто. У боях за Бахмут наші воїни показують численні приклади стійкості, мужності та героїзму. І те, якраз про що ви, пане Юрію, теж підтверджуєте і говорите. Військові експерти кажуть про те, що може бути таке, що буде наказ і, можливо, відступити з Бахмуту нашим Збройним силам України. От як на це можуть відреагувати військові? Зрозуміло, що ви виконуєте той наказ, який вам дають, але наскільки це може бути для нас, ну, якось неприємною ситуацією? Відступати завжди неприємно. Втрачати будь-який сантиметр української землі неприємно, тому що це дає Путіну пропагандистські ефекти. Не досягнувши жодних результатів за рік, взяття маленького містечка, райцентру Бахмута, російськими пропагандистами буде показано як велика перемога. Більше того, ми ж точно хочемо повернути всю українську землю. І якщо ми відступимо з певних тактичних намірів з Бахмута, тобто ми як солдати виконаємо будь-який наказ, але потім і нам доведеться це місто відбивати. І ми розуміємо, що втрати при штурмі, на жаль, набагато більше, ніж втрати при захисті. Тому, звичайно, було б добре, якби ми знайшли всі механізми місто утримувати. Ще раз зазначу, я можу говорити тільки про південний фланг міста Бахмута, от району Літачка, Іванівського. Тут ми тримаємо оборону міцно. Більше того, філософія нашого підрозділу 5-ї окремої штурмової бригади дуже проста. Якщо ми з якихось причин втратили позицію, одразу йде наказ її відбити. Тобто ворог знає, що ми просто так нічого не здаємо. І нам, як штурмовому підрозділу, звичайно, неприємно якби втрачати позиції, неприємно відступати, але ми розуміємо, що військове мистецтво – це шахи. І клітка на полі менш важлива від фігури на полі. І головне завдання української держави – зберегти українську армію, зберегти її високий бойовий дух. І тоді українська армія відіб'є все, що навіть буде втрачено. Тому ми налаштовані битися за Бахмут, ми б'ємося за Бахмут. Звичайно, я кажу, є ще раз проблема, коли кидають свіжомобілізованих або підрозділи, які не готові до таких прямих контактних боїв. Росіяни нам нав'язують отакий безжальний обмін людей. Техніку залишають свою ззаду, малі штурмові групи йдуть, їх, умовно кажучи, важко, прикриваючись рельєфом, їх важко знищити мінометкою чи навіть гранатометкою. Вони заходять в прямий стрілецький контакт, і тут дуже важливо, щоб ми тримали оцей стрілецький бій. Тому що з тактичної точки зору, можливо, будь-які кроки, але з пропагандистської точки зору Путін дуже хоче Бахмут як певний подарунок, як певний приз. Тому, я думаю, саме з цієї точки зору ми не повинні віддавати йому Бахмут, щоб потім з великою кров'ю його не відбивати. А з іншого боку, як на мене, Бахмут – хороше місце для контрнаступу. 30 кілометрів Дубальцево, втрачене в 15-му році, ключова розв'язка між Донецьким і Луганським, пряма дорога на Лисичанськ, дорога на Горлівку. Тобто, якщо ми збираємося наступати на цьому відтинку фронту, то, звичайно, місто треба утримувати. Але, знову ж скажу, це не 17-й рік. Не солдати повинні вирішувати долю битв і баталій. Ми, солдати, ми маємо виконувати ті накази, які є. Маємо виконувати їх якісно. Наше завдання – кожного дня якомога більше понавбивати москалів, які прийшли на нашу землю. І вони мають знати, що всі, хто прийшов сюди, вони звідси живими не підуть. І завдання солдата – якісно цю роботу виконувати. Чим швидше ми їх повбиваємо, тим швидше влітку поїдемо купуватися в Крим. Чим довше будемо з тим тягнути, тим, на жаль, довше нас будуть чекати наші родини. Зрештою, мудре керівництво Збройних сил України впродовж цього року показувало свою ефективність своїх рішень, і довіряти їм – це, напевно, єдиноправильний шлях. Я ще одну графіку вам покажу, так як ви кажете, що не маєте доступу до інтернету, а ви є все-таки представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні рух «Чесно» дослідив і оприлюднив сьогодні, дослідив раніше, скільки депутатів місцевого рівня від ключових партій в Україні пішли служити до армії. Серед цих політичних сил є і «Слуги народу», є «Голос»,
є Європейська солідарність, є УДАР, Батьківщина, пропозиція. Але йдеться про те, що нарахували загалом 1200 людей, які є реальними депутатами місцевих рад і які служать в Збройних силах України. Але відносно загальної кількості депутатів партії найбільше відсотків оборонців служить саме зі Свободи. Це 117 обранців. Станом на 2022 рік у вашій партії, як вони подають, налічувалося 5 загиблих. Це насправді важлива інформація і для суспільства також, тому що можна часто почути від людей про те, що чому не служать депутати. Депутати також служать. Дивіться, з початку війни, по-перше, я солдат української армії, причому рядовий солдат-гранатометник. Свобода припинила політичну діяльність. Ми розуміємо, якщо ми не знищимо, не виженемо ворога і не знищимо Росію, то політику доведеться робити тим, хто виживе в діаспорах, і писати великі мемуари, які вони були герої. Тому зараз, якби не до політики, ми політику викреслили. Що важливо, я скажу, те, що я по собі бачу, що коли в брудному окопі ти спілкуєшся з солдатом, який не мився тижнями, який мокрий, який каже, де ті депутати, і коли хтось киває там на мене головою, чи на Миколу Зінька, який був міським головою Рави Руської, чи на Богдана Юрдигу, який був головою Жовківської районної державної адміністрації, коли ці люди бачать, що дійсно люди, які колись від держави мали якісь привілеї бути депутатами, чиновниками, зараз з ними в брудному окопі і ведуть себе нормально, це найкращий приклад. Але якби повірте, нам зараз не до міряння рейтингів, не до того, що які таблички складає чесно. Ми стільки років говорили про війну з Росією, про неминучість цієї війни. Ми стільки років закликали націю і державу до патріотизму, що тепер ми своїми діями мусимо підтверджувати свої слова. І тому я горжуся, що всі мої побратими, ті, кого я вважав друзями, вони десь тут поряд. Олексій Кайда воює артилеристом поряд в артрозвідці, не ховаються, не в тилах. Куди не поїдеш, я бачу своїх побратимів. А переможемо Росію, повернемося до політики, тому що насправді нам будувати Україну. Я вже не хочу жити в країні олігархів, в країні Ахметових, в країні неукраїнській. Тут кажуть, що українська нація тепер народилася, вона вічно існувала. Просто дуже багато хто хотів, щоб та нація не була господарем на своїй землі. От про це ми теж потрошки думаємо, яка буде Україна після нашої неминучої перемоги. Бо це вже не має бути яка-небудь олігархічна, бідна, нещасна країна, де мої діти поїдуть на заробітки за кордон. Це має бути велика Україна, регіональний лідер, лідер моральний. Це має бути країна соціальної вернувшись з фронту, що знову будуть ці всякі політичні ігри, забавки. Тому що треба недооцінювати того, що ті, хто повернеться з цієї війни, вони дійсно сформують цю нову еліту військово-політичну. І вони дійсно мають право показувати, як має розвиватися країна. Бо поки ми тут воюємо, хтось там будує якісь свої прожекти розвитку країни. Дайте вже якби нам, тим, хто за цю країну бореться, вмирає і гине, побудувати ту країну, про яку говорили наші попередники. Велику Україну, країну, про яку мріяв Шевченко, Міхновський, Бандера, Шухевич. Національну, навіть можна не боятися, націоналістичну країну. Бо ми вже будували демократичні, ліберальні країни. Ми зробили з найбільшої європейської країни геополітично найменшу країну. А Україна має бути великою. І люди вмирають не за щось, не за гроші, а люди вмирають за якусь велику ідею. Тому все-таки віриться, що після перемоги та країна буде великою. І українці будуть великою нацією, великою країною.